У найдавнішій в селі Грушка Старошицької громади хаті тепер етномузей. Перш за все самої Грушки та затоплених під час будівництва Дністровської ГЕС сіл, розповідає Адріана Вітер, ініціаторка створення музею. Вона заварює чай із синіх диких мальв та каже, в старовинних місцевих орнаментах переважали сині кольори. Та каже, чому. Якщо ви приїдете в Бакоту навесні, то всі ці схили, вони вкриваються такими квітами, які мають синє, фіолетове, сиреневе, такі от кольористика забарвлені. З архівів та від старожилів, розповідає, дізналася, що чи не кожен у цій місцині був травником, тому музей цей перш за все травництво. У кожній родині були свої рецепти, і Бакота, вже наразі затоплене село, та була така столиця травництва. Етномузей Адріана Вітер створила зі своєю родиною. Всі вони не місцеві, та коли приїхали сюди, закохалися в цю місцину, розповідає Адріана. Коли я попала сюди, мене дуже вразило все, абсолютно, настільки вразило, що ми покинули дуже комфортне життя за кордоном і переселились в село, де не було води і світла. А коли я узнала цю історію про затоплене село, у мене такі флешбеки відбулись, з мого дитинства, що знов подавлюють нашу культуру. Вони знищили насправді її. І таке, щоб ви розуміли, це було абсолютно навмисно зроблено, тобто радянська культурна окупація, це для мене константа. 19 сіл з одного боку Дністра та 9 з іншого в 80-х роках минулого століття поховали навічно під водами Дністра, розповідає Адріана. Перед затопленням були проведені археологічні експедиції, були викопані дуже багато цікавих експонатів, всі їх забрали в Ермітаж. Представлені як їхні, нам не підписано, що це українське, і тим паче, що це з Дністра, мені це болить. На подвір'ї хати, де тепер етномузей, росте груша, старе дерево колишніх господарів, фото яких збереглося. За даними родичів останніх власників оселі, які тепер живуть в Києві, хату будували в 1920 році. Її Адріана та її сестра-художниця розписали в стилі традиційного дністровського орнаменту. Так само розписали кілька інших об'єктів, як от криницю, якій, за словами місцевого жителя Миколи Мороза, 700 років, і якій завжди є вода студена, бо під землею її живить кілька джерел. Водоаналіз робили в національному парку, я відвозив. Ні, в общем, багато магнію. Кальцію мало, а магнію 9 міліграмів на дециметр – це багато. Кажуть, що якщо багато магнію, то вода хорошо в кого хворе серце. Візерунки на криниці, каже художниця, традиційні для культури затоплених сіл. Про них Микола, колишній житель затопленого села Барвінкове, нічого сказати не може. Каже, не пам'ятає. Бо я до 5 років жив, село моє було затоплене. Після 5 років вже тут все рівне. Тим часом Адріана каже, культура цієї місцини унікальна, бо в ній переплітаються культури Поділля, Буковини та Північної Бесарабії. А цей візерунок, який зветься мандрою, показує Адріана, дуже особливий, бо притаманий грецькій культурі. У нас збереглися свідчення за те, що ці меандрові орнаменти пішли з Трипільської і Буго-Дністровської культури. Це приблизно 6,5-7 тисяч років назад. І теж все, як бралося з природи, Дністер, він дуже звивистий. І він має такі от завитушки, і вони називаються меандри. Адріані допомагає донька Софія. Я обрала шлях історика, я зрозуміла, що я прям хочу цим займатися. Для мене це прям справа життя, і я вирішила, що, якщо не я, то хто? Етномузей та проєкт «Мальована хата» Адріана з родиною створюють за грантові гроші, розповідає голова громади Анатолій Тимчук, уродженець села Грушка. Багато речей, які я прожив в цьому селі, виріс в цьому селі, але я про них не задумався і дізнався, саме коли реалізовувався даний проєкт. Це наша історія. І якщо ми не будемо підтримувати, відновлювати, під час війни будемо забувати про свою історію, хто ми, звідки ми, як жили наші діди, прадіди, тому ми не будемо існувати як нація. А в планах Адріани не тільки продовжувати проєкт створення музею під відкритим небом, а й розширити його, бо до представлених в музеї травництва та гончарства додадуть коровайництво. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.